В Ужгороді через великі черги до державних садочків і довге очікування на вільні місця дедалі частіше батьки віддають дітей до приватних закладів. Одна з таких – мама дворічної доньки Мирослава. Вона обійшла кілька садочків і до жодного дитину не змогли прийняти. Ну, приватний садок я плачу як мама гроші, так я знаю, що там є всі необхідні для нашої дитини умови, так? Тобто там є і басейн, і всякі отакі от хотілки. Щодо державних садків, ну, в ті дошкільні навчальні заклади, куди ми звертались, я дивилася матеріально-технічний стан, дивилась умови. Мене як маму все влаштовує. Ну, єдине не влаштовує те, що величезна черга, і ми чекаємо, поки от в режимі цього ждуна чекаємо на нашу чергу. Процедура запису дитини до садочку проста. Одному з батьків варто заповнити онлайн-заявку. Далі чекати повідомлення із підтвердженням і протягом 10 робочих днів необхідно з'явитися в дошкільному закладі для подачі оригіналів документів. Батьки або особи, які їх замінюють, можуть через веб-портал Ужгородської міської ради «Кабінет Ужгородця» заповнити дві заявки у заклад дошкільної освіти або звернутися до адміністратора реєстру в управління освіти з свідоцтвом про народження для того, щоб заповнити заявку у заклад дошкільної освіти. Звертаю увагу, що це можна заповнити заявку у два дошкільні заклади освіти. Спершу до зарахування в дитячий садок розглядаються ті заяви, де діти належать до переліку пільгових категорій. Також право позачергового зарахування мають діти, батьки яких є учасниками бойових дій або захищають Україну під час повномасштабного вторгнення. Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які влаштовані в прийомні сім'ї, діти, влаштовані в дитячий будинок сімейного типу, патронатну сім'ю, діти, які знаходяться у складних життєвих обставинах та перебувають на обліку в службі справах дітей Ужгородської міської ради. Також діти з числа внутрішньо переміщених осіб або які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок бойових дій та збройних конфліктів. В дошкільних навчальних закладах не спостерігають ажіотажу і боротьби за місць немає. Черги, порівняно з минулим роком, невеликі, набори в певні вікові групи проводяться за планом. Зараз не існує великого ажіотажу на предмет зарахування дітей у садок. Діти зараховуються згідно електронної черги, то батьки підходять, вже тут приносять необхідні документи, медичну довідку, довідку 063О про прививки, і дитина зараховується, починається адаптація дитини в садочку. Щоб процес адаптації в дитини пройшов легше, то батькам радять завчасно готувати малюків до таких серйозних змін і детально пояснювати про новий етап їхнього життя.